Я мріяла вишити рушник, який нам простелить на щасливу довгу дорогу в шлюбі мама мого коханого. У нас не було весілля. Ми одружилися за 40 хвилин. Я його не поспішала вишивати. Думала, що наше свято відбудеться вже після моєї перемоги. А тепер я його вишиваю йому в останній подарунок на його хрест. Адже незабаром буде 40 днів. Служив мій Сашко в 100-й бригаді, 53-й батальйон. Це було крайнє його чергування бойове. Він мав їхати у відпустку. Він мав прийти з чергування, взяти рюкзак, переодягнутися і їхати додому. Дрон навів мінометний обстріл. Він отримав поранення в голову. Він пішов не в свою зміну з двох причин. Бо до побратима приїхала дружина, і щоб швидше попасти додому. Приїхав тоді, коли мав приїхати. Тільки не так. Він дуже хотів всіх зібрати. Він мені давав вказівки, кого я маю покликати, коли він приїде. Було багато моментів цікавих, класних. На жаль, було. Так хочеться, щоб вони були ще. Досі не віриться в це все. Я казала, що я могла сприйняти таку інформацію про будь-кого, тільки не про нього. Півроку, як купили будинок, в якому мало оселитися щастя. Ми так мріяли про той будинок. Я казала, що я тобі на день народження його дарую. Бо, по суті, я продала свою квартиру, власну, яка була куплена ще навіть до шлюбу першого. І втілила його мрію, купила йому будинок. На жаль, тільки 10 днів він в цьому будинку був. Але це треба було бачити його очі. Він зробив мені сюрприз, приїхав на моє день народження в серпні місяці. Влітку він мені телефонував, їв великі херсонські кавуни. І коли мені прийшла його речі, перші речі, які були при ньому, з цією сумкою він не розставався ніколи. Мені здавалося, що він навіть спить з нею. Коли я її відкрила, перше, що я побачила, з самого верху лежало насіння цих кавунів, яке б ми мали посадити в нас на участок. А ще я знайшла насіння квітів, орхідей. Дуже багато планів я там собі святко напланував. Що навіть я не знаю, що він планував. Навіть я не зможу реалізувати тих його ідей. Наразі дружина полеглого героя, волонтер, волонтерського руху «Меценати для солдата» і безпосередньо такого нашого проєкту, як «Діти Небесного Легіону». У мене діти учасника АТО, який загинув в автокатастрофі. 24 лютого ми з Сашком просто розбіглися. Він то в воєнкомат, а я на волонтерку. З повномасштабною мені здавалося, що якщо я буду прикладати всі свої сили в допомогу, а я ще непоганий психолог, по житті так довелося мені стати ним, не по освіті, а життя так складалося, що я дозволяла собі працювати з втратою, з дружинами, бо мала дві великі втрати за життя, це мама і тато, їх немає. Я думала, що якщо я буду працювати, я не буду мати тої втрати. Вона не вберегла, не захистила. Я завжди знаходила, що людині сказати, що
мамі сказати, що дружині сказати. І з часом я таки знаходила ті манівці, які, ну, які розраджують. Я настільки знаю оці всі ключики, я не можу жоден з них підібрати до себе. Можливо, з часом я знайду в собі сили повернутися до волонтерства. Але наразі я кажу, що свій найбільший донат я віддала. Я знаю, що мені не дадуть опустити руки. Ні Руслан, ні друзі, ні інші дівчата. Вже мені всі пишуть, ти нам потрібна. Наразі я дала собі час відпочити. Напевно, тепер моєю реабілітацією буде цей будинок.